Аналізуючи відкритість мукачівської влади, громадські активісти під час власних розслідувань дійшли до висновку, що прозорості у діях влади немає. І жителі краю не отримують тієї інформації, яку мали б. До прикладу, Лариса Ступак вивчала сайт Мукачівської міської ради. Тут має висвітлюватись уся інформація, що стосується розподілу бюджетних коштів та коштів громади. І найбільше її увагу привернули рішення виконкому про надання матеріальної допомоги. Це всі ці рішення за 17-й рік. І в жодному з них нема даних. Бачите, тут зірочки замість людини, кому надано матеріальну допомогу. А матеріальна допомога, ось, наприклад, 9 жовтня, була видана у сумі 405 тисяч 200. Розумієте? Півмільйона коштів от на цьому папірці ушло невідомо кому. У законі про публічну інформацію є пункт, який забороняє приховувати інформацію про отримувачів державних коштів, майна, земель. В тому числі доступними мають бути і їх імена та прізвища. Ось наступне рішення. Рішення від 24-го, того ж місяця жовтня, на 417 тисяч. Знов, 5 людей, 6 людей отримали допомогу. Суми допомог тут вказані, просто не вказано, кому саме. А відтак, функція контролю громади, адже громада має право, у відповідності до Конституції, має право громадського контролю за своїми коштами. Це ж кошти громади. І кошти громади громада має контролювати. Як же вона їх проконтролює, якщо тут не вказано жодного прізвища? Як фізично це проконтролювати? Хто знає взагалі, чи було тут прізвище? Чи була та людина жива, яку вони написали? Чи взагалі тут не була людина іншої держави? Також зацікавилася активістка і квартирними рішеннями. Адже з незрозумілих причин імена людей, яким прийнято рішення видати ордери на квартири, також приховані. Взяти на квартирний облік учасника бойових дій і зірочки. Вони засекретили навіть тих, кого поставили в квартирну чергу. А квартирна черга – це документ, який має у вас при вході в міську раду на першому стенді бути оприлюднений і на першій сторінці вашого сайту. Відкриваєте сайт, одразу маєте бачити, це відкриті публічні дані. Надати і видати ордери на квартири. Бачите, кому надали? А ви по закону зобов'язані це знати. А влада зобов'язана вам це донести. 5 днів після того, як рішення прийнято. Так ось це рішення прийнято 23 травня 2017 року. А ви не можете знати, кому дали квартиру. Чого? Підозрілими пані Ларисі здалися і короткі рішення на 1-2 пункти, прийняті виконкомом. Міський голова подав на розгляд виконкому розпорядження, які, на думку Лариси Ступак, незаконні. До нього, до цього рішення, є додатки. І в додатках перераховані ці розпорядження міського голови. Зверніть увагу, майже всі більшість розпоряджень про надання матеріальної допомоги. Дивіться далі. Про надання матеріальної допомоги. Дивіться далі. Про надання матеріальної допомоги. Дивіться далі. Про надання матеріальної допомоги. Якої? В якій сумі? Кому саме? Де ці розпорядження? Про надання матеріальної допомоги. Ви бачите, яка кількість їх? Краяни переконані, що вони мають право на більшу інформацію, аніж отримують зараз. І кажуть, якщо влада діє недостатньо прозоро, то, ймовірно, має що приховувати. Повинна бути повністю інформація і про кожну. І якщо людина щось хоче, то, звісно, має бути інформація. І правдива інформація, звісно, не. Обов'язково мають знати, що куди розпреділяють, до кого вони поступляють, чи дійсно допомагають людям. А так, якщо зірочки, то точно, що там щось нечисто. Цікавими є і результати аналітики публічних закупівель, здійснених облдержадміністрацією у 2017 році. Мукачівською міською радою проведено закупівель і заключено договорів, які мають статус завершених, орієнтовно на 500 мільйонів гривень за результатами моніторингової системи «Підпрозоро». Але якщо ми йдемо глибше, аналізуємо, яким чином проводилися ці закупівлі, і виберемо, які із цих закупівель є конкурентні, це означає, що у тендері брало участь більше як один учасник. Значить, то виходить, що по облдержадміністрації це тільки 700 мільйонів, по міській раді це тільки 270 мільйонів, і найменше це по Мукачівській міській раді 150 мільйонів. Це означає, що
більше половини закупівель, всіх, які проводять ці органи місцевого самоврядування і адміністрація, є неконкурентні, проводяться під одного учасника. За словами експерта, у Мукачівській міській раді 70% тендерів проводиться під одного учасника. Найбільш явно це підтверджується у тендері щодо закупівлі нових маршрутних автобусів у Букачеві у 2017 році. Якщо аналізувати переможця закупівель, то це фірма «Прокладка». Вона не є виробником автобусів. На момент заключення з нею договору в неї була ліквідована ліцензія ПДВ. Тобто, фактично, вона не мала права заключити договір з Мукачівською міською радою і з організатором закупівлі. Потім, уже в 2017 році, з'являється додаткова угода, де міняються реквізити платника ПДВ. Окрім того, в цій фірмі, якщо ми говоримо про закупівлі на 45 мільйонів гривень, статутний капітал складає 300 тисяч гривень, а оборот за попередній рік, за 16-й, близько теж 300 тисяч гривень. Це означає, що виграла тендер фірма, яка не мала на балансі необхідного обладнання, хоча за умовами тендеру обов'язково мала бути або виробником автобусів, або посередником, через якого проводитиметься закупівля. Чітко простежується те, що тендер був зроблений під одного учасника. Чому? Бо інші учасники, заявившись в тендері, навіть не зробили жодного кроку на пониження. Тобто, як 45 мільйонів стартова була, так вони фактично і взяли участь, тільки інша фірма зробила один крок. Тобто, фактично, закупівля була неконкурентна. Наскільки мені відомо, зараз по даній справі є кримінальне провадження. Цікаво, який ж його результат і хто притягнутий до відповідальності. Організація «ЄДата» проводила рейтинг міст України щодо відкритості місцевих влад, щоб дізнатись, наскільки чиновники дотримуються закону про публічну інформацію. Ці міста по відкритості публічних фінансів знаходяться в аутсайдерах і в 2-3 сотні міст України. У тому, що чиновники діють незгідно до закону, активісти переконуються на власному досвіді. До прикладу, чиновники систематично не дають відповіді на інформаційні запити активістів. Вона просто хронічно не видає більш того, не дає інформацію більш того. Вона на своїй сторінці в Фейсбуці заявила публічно, що ось у мене там Лариса попросила інформацію стосовно тих, кому я надавала матеріальну допомогу. Там ми, міська рада, надавала матеріальну допомогу. Я готова предстати за це перед судом, але ніколи в житті їй цю інформацію не надам. Скажіть мені, будь ласка, в якій країні світу може вийти чиновник, державний службовець, приймала клятву державного службовця. Вона ж приймала присягу, коли йшла на роботу, розумієте? Вона встає і публічно каже, я не буду виконувати закон, готова йти в суд, а виконувати закон не буду. Ну це просто нонсенс. Та що говорити, якщо навіть міський голова не дав відповіді на інформаційний запит щодо своєї зарплатні. Подала в прошлому році запити всім міським головам, всім Закарпатської області. І всі, окрім трьох, надали мені відповідь. Не надав мені відповідь міський голова Мукачева Балуга. Я вам називаю лише прізвище, тому вам стане зрозуміло, чому саме вони. Мені не надав відповідь про свою зарплату Ланьо. І мені не надав відповідь про свою зарплату Кащук. Через деякий час міські голови Сваляви та Хуста все ж надали інформацію щодо своєї зарплатні. Відповіді досі нема лише від Мукачівського міського голови. Тож, підсумовуючи вище згадане, активісти дійшли до висновку. Відкритість вашої влади вдавана. Вона насправді означає ось що. Дивіться сюди, читайте. Це максимум, на що ви маєте право. Ось ваша ціна, громада Мукачева. Ви не маєте права знати то, що я, міський голова Андрій Балога, вирішив. Ви маєте мати бути довольними, що я вам взагалі це показав. Чи почне влада діяти в інтересах громади та чи буде готовою надавати своїм громадянам повну та достовірну інформацію щодо своїх дій, варто на це сподіватися. Кожен з громадян має гарантовані законом права, в тому числі і знати про те, куди і на що використовуються їхні кошти. Чому чиновникам вигідніше потрапляти під кримінальну відповідальність, аніж виконати закон, очевидно, їм є що приховувати.